Працівниками Долинського райвідділу проводяться перед водохрещем профілактичні заходи, під час яких застерігають людей, щоб вони правильно себе поводили на водоймах під час водохреща. Рятувальники також звертаються до мешканців краю. Будьте обережні на водоймах, не виходьте на тонкий лід. 19 січня українці відзначають одне з найбільших свят – це водохреща, під час якого люди масово йдуть на водойми, щоб скупатися у крижаній воді. Для цього на території району облаштовані спеціальні місця, де будуть чергувати рятувальники та медики. Під час купання бажано дотримуватися таких правил. Перед водохрещем бажано попробувати загартувати організм, не допускати купання дітей без нагляду дорослих, не стрибати і не занурюватися різко у воду. Перед тим, коли зайти у воду, слід розігріти тіло, можна його обтерти сухим рушником. Заходити у воду слід повільно, а також не рекомендується мочити голову та плавати під час купання. Коли виходите з води, не потрібно триматися металевих поручнів, а також після того, як вийшли, потрібно швиденько обтертися на сухо рушником і одітися в теплий одяг. Після чого рекомендується випити склянку теплого чаю або узвару, щоб швидше зігріти організм. Не рекомендується стрибати з пірсів, перебувати в воді не більше 10 секунд, вживати алкоголь перед купанням. Рятувальники застерігають берегти своє життя та життя близьких вам людей, дотримуватися правил поведінки на водоймах під час водохреща, а також у разі виникнення надзвичайної ситуації телефонувати до служби порятунку за номером 101.